Глава МВС Арсен Аваков звільнив співробітників департаменту ДАІ Донецької області. Про це міністр написав на своїй сторінці у Фейсбук. Відзавтра усі 625 інспекторів будуть звільнені та виведені за штат для проведення атестації. За словами Авакова, атестація, враховуючи ступінь напруги в області, проходитиме форсовано, але ретельно і за участю поліграфологів і фахівців із Києва. Розраховуємо, що усіх хабарників у латентних ворогів України, які ховаються від служби у важкий час, за підсумками атестації звільнять, заявив міністр і запевнив, що усі чесні працівники готуватимуться до іспитів у новий поліцейський патруль. Нагадаю, 4 липня патрульна поліція розпочала роботу в Києві. Серед 2000 нових поліцейських лише 68 колишні співробітники розформованої ДАІ.